Вітаю! П'ятниця, 19 січня. Ви дивитеся «Заман підсумки». В студії для вас працює Софія Бляєва. Сьогодні у випуску. Тріумфальне повернення після дворічної перерви. Татлесєс 2018 знову об'єднав дитячі таланти з різних куточків світу. Пряме включення з гала-концерту. Євросоюз закликає припинити переслідування Бакіра Дегерменджі та Володимира Балуха. Офіційна заява ЄС. Кривава драма в Бурятії. Вдруге за тиждень в Росії озброєний підліток напав на школярів під час уроку. У ці хвилини у Києві триває гала-концерт дитячого талант-шоу «Татлесєс 2018». Участь у ньому беруть більше сотні учасників. У 25 конкурсних номерах діти співають, танцюють, читають вірші. «Татлесєс 2018» – наймасштабніший за всі роки його існування з 2009 року. Більш того, цьогоріч він став міжнародним. Наразі наживо з нами з гала-концерту наш журналіст Ельвіна Сейдбулаєва. Ельвіно, розкажи, як відбувається конкурс? Вже майже годину триває дитячий конкурс «Татлесєс». І ви бачите, на сцені лунає кримсько-татарська музика. Сам дитячий конкурс розпочався з ансамблю барабанщиків, а теж які показали, що кримсько-татарський народ не здається. Лунав і кримсько-татарський прапор, і вони показали, що він завжди буде попереду. Серед учасників приїхали також із Крима, із Львова, із Херсонщини, із Мелітополя. Також є гості із Брюсселя. Ще напередодні, ще до початку конкурсу, ми поспілкувалися з ними. Вони кажуть, що хочуть показати красу кримсько-татарського народу та продемонструвати всім нашу культуру. Пропоную подивитися. Хырым джинне дегил достар. Бирилсе де Алладан. Мында чохтане урейлер, немелеклер халмаган. Хырым джинне дегил достар. Сиз джиннетке хызманыз. Аландырып, баландырып, ялан ресімсізманыз. Я занимаюсь балетом 4 года, а на крымско-татарские танцы хожу уже 2-й год. Хочу показать, как я умею танцевать, и чтобы меня все видели. Мы узнали не очень давно об этом конкурсе. Сегодня наш коллектив исполнит одну песню все вместе и танец. Талант-шоу «Татлесєс» складатиметься з 2 частин. Там першому будуть виступати діти та будуть виступати серед них майже 100 дітей. Між ними будуть конкурси різних номінаціях, ці і танці, і будуть номінації чтеців. А друга частина буде саме виступати артисти, які приїхали з Криму, а також артисти з Києва. Серед журі також є відомий кінорежисер Ахтем Сітаблаєв, джазовий музикант Усін Бекіров, співачка Ельзара Боталова. Пропоную послухати їх. Кожна дитина, вона надзвичайно талановита, і кримсько-татарські діти не є виключенням. І це ще раз підтвердження того, що наш народ живе і буде жити, тому що у нашого народу є таке майбутнє, а наші маленькі зірочки, які вже зірочки, якщо казати про те, як вони, яке світло в них є всередині, і яке світло вони дарують всім нам. Я бажаю їм гарного виступу, бажаю не хвилюватись, хоча вони будуть хвилюватися, все буде добре. «Татлесєс», во-первых, это возможность, это шанс для ребенка, который начинает свой путь к сцене, к эстраде, к славе. «Татлесєс» — это отличный опыт, отличная возможность показать себя и занять место и получить достойный приз. Талант-шоу, організатором талант-шоу є телеканал АТР. Вони запевняють, що жодна дитина не залишиться без подарунків, а жоден зритель, який прийшов сьогодні послухати та подивитися дитячий конкурс, не залишиться без таких веселих вражень. Студія.
Дякуємо. Наживо з гала-концерту була наша Ельвіна Саїдбулаєва. Татлисєс 2018. Нині у самому розпалі і згодом ми розкажемо більше. Завтра, 20 січня, День Автономної Республіки Крим. 27 років тому на першому радянському союзному референдумі населення висловилося за відновлення автономного статусу Криму. Тоді, за офіційними підрахунками, понад 93% мешканців півострова прийшли на дільниці і проголосували за кримську автономію у складі СРСР. Згодом вона стала частиною незалежної України. Більшість кримсько-татарського народу на момент референдуму ще перебувала у місцях вигнання. Організація Кримсько-татарського національного руху закликала бойкотувати референдум, оскільки за відсутності більшості він не враховував думку корінного народу Криму. Тому кримські татари бойкотували референдум. К тому времени крымско-татарский народ активно возвращался на свою историческую родину, и ряд политических сил пытались определить статус, новый статус придать Крыму без учета интересов крымско-татарского народа и изменить статус, сделать его отдельным субъектом Советского Союза. Мы бойкотировали категорически. В історії Криму був і другий, але вже псевдореферендум. У березні 2014 року під дулами автоматів російські окупанти організували так зване приєднання півострова до складу Російської Федерації. Міжнародна спільнота цей захід не визнала, анексію Криму засудила. То, что произошло в 2014 году, это нельзя назвать референдумом, это какая-то пародия. У нас точные сведения, что там на том референдуме участвовало всего 32,4% жителей Крыма. Причем даже и российских граждан, с учетом и российских граждан, и военных. Ще одна справа проти зрадника з Криму. Прокуратура Автономної Республіки оголосила підозру екс-керівнику самооборони Криму Володимиру Мерцалову. Він у 2014 році брав активну участь у створенні цього збройного формування. Наразі прокуратура Криму готує матеріали для оголошення його у розшук. Захоплення Сімферопольського аеропорту, Кримське управління СБУ та будівлі МВС. Все це відбувалося за участю незаконного збройного формування так званої самооборони Криму. Володимир Мерцалов, колишній офіцер МВС України, очолював 4-ту роту. Це була наша ініціатива для того, щоб не дати можливості розгорітися цьому огню, який може розгорітися в Криму. Тому ми хотим, чтобы радикализм не прошел, фашизма мы не хотим. На початку анексії Мерцалов їздив по півострову та допомагав так званим «зеленим чоловічкам» блокувати українські військові частини. За зраду присязі та сприяння російській агресії від окупантів отримав нову посаду. Очолив комітет з протидії корупції. Мерцалову Владимиру Вікторовичу. Вклад Мерцалова в анексію Криму відзначив особисто Владимир Путін. Нагородив орденом мужності. Однак згодом про заслуги зрадника в Кремлі забули. Його звинуватили у махінаціях в особливо великих розмірах. В Росії він у федеральному розшуку, а тепер під офіційною підозрою і в Україні. Підозрюються в участі у непередбаченому законом створеному збройному формуванні, нападі на державні установи, організації, а також у посяганні на територіальну цілісність України. За цим звинуваченням в Україні Мерцалову загрожує тюремний срок від 7 до 15 років. Підготовлено матеріали і про оголошення в розшук. Встановлено і його поплічників. Більше 500 членів незаконного збройного формування так званої самооборони Криму. Серед них чимало колишніх правоохоронців. Ельвіна Саїдбулаєва, Людмила Горпинич та Даніл Карп. Заман, АТР. Для повернення Криму Україні потрібно сприймати півострів не просто як територію. Таку думку в ефірі телеканалу АТР висловив голова Конституційного суду Литви Дайньос Жалімас. На його думку, першим кроком до повернення Криму має стати створення кримсько-татарської автономії.
Лучше поздно, чем никогда, да, осознать одну простую вещь, что Крым – это как бы родная земля для крымских татар, где коренной народ, во-первых, должен быть защищен. Если в Крыму будут гарантированы реально, а не декларативно, реально гарантированы права коренного народа, вот тогда Крым будет и крымско-татарским, и украинским. Євросоюз вимагає від окупаційної влади Криму забезпечити медичною допомогою фігуранта так званої справи Віджія Кашка Бекіра Дегерменджі. А звинувачення, висунуті проти нього, називають сумнівними. Про це йдеться в заяві речника ЄС щодо ситуації з правами людини на півострові. В документі також наголошується, що Євросоюз не визнає вирок Володимиру Валуху в окупованому Криму та загалом незаконну анексію півострова Росією. Міжнародні спостерігачі з прав людини повинні отримати повний, вільний та безперешкодний доступ на півострів. Європейський Союз очікує, що усі незаконно затримані українські громадяни у незаконно анексованому Криму та в Росії будуть звільнені якомога швидше. Питали про діяльність чоловіка у соцмережах. Окупанти допитали дружину громадського діяча з окупованого Криму Марлена Мустафаєва. Силовики закидають йому розпалювання ненависті через дописи в інтернеті у 2013 році і зараз вирішують, чи порушувати кримінальну справу. За словами Марлена Мустафаєва, його дружина відмовилася свідчити проти чоловіка. Тут йде перевірка тем, чтобы либо ее закрыть, это дело, либо возбудить уголовное дело. То есть жену опрашивали, то есть в этом случае, знали ли вы о том, что муж в социальных сетях, в интернете, да, то есть, как мы скажем, страницы, есть ли у вас еще какие-то страницы у мужа. То есть она просто ссылалась на 51-ю статью, чтобы ни против себя, ни против мужа ничего говорить не буду. Либо не знаю. Конкретики какой-то не звучало от нас. Торік у лютому Марлена Мустафаєва ув'язнили на 11 діб за те ж відео 2013 року. Тоді окупанти розгледіли у матеріалі екстремістську символіку. Двоє загиблих і 4 поранених. Такі наслідки спецоперації правоохоронців в Одесі. Відео зафільмував очевидець. За інформацією тамтешнього главку Нацполіції, 2 оперативників та дільничний прийшли за адресою, де, за їхніми даними, переховувався злочинець. А той застосував вогнепальну зброю. Правоохоронці викликали підкріплення. Поранені отримали 2 поліцейських. Один знаходиться в важкому стані, вже прооперовані в медичному закладі. Один середньої тяжкості вогнепальні поранення отримав. І один співробітник муніципальної охорони, що випадково опинився на місці подій. Також на місці подій є 2 загиблих, один з них – це зловмисник, що був застрелений, а також інша цивільна особа, яка встановлюється зараз, і яку, за попередніми даними, застрелив цей зловмисник. За даними місцевого видання «Думская.нет», вбитий злочинець, відомий в Одесі проросійський діяч Валентин Дорошенко. Він називав себе членом партії Сталіна. 8 років тому балотувався в мери і брав участь у сутичках з правоохоронцями, коли затримали лідера проросійської партії «Родина» Ігоря Маркова. Напад з сокирою на школу в Улан-Уде. Постраждало 6 школярів та вчитель, 3 поранених, включно з нападником, нині у вкрай важкому стані. Це другий за тиждень напад на школи в Росії, які вчинили підлітки. Подробиці чергових недитячих розбірок далі в сюжеті. Зранку 15-річний підліток, озброєний сокирою та з коктейлем Молотова, увірвався до навчального закладу. Своєю мішенню обрав 7 клас. Да, погнался за мной, но я убежал. Моему другу лучшему прилетел по лицу, как я понял. И девочке тоже палец отрубило. Після нападу з сокирою на дітей хлопець намагався усе підпалити. Пожежу вдалося вчасно локалізувати. Потому підліток вирішив покінчити з життям. Його зупинили та затримали. У слідчому комітеті Росії спростували інформацію, що на школу напало кілька підлітків.
В рамках расследования уголовного дела также будет дана правовая оценка действиям либо бездействию работников учебного заведения, представителей органов профилактики, на которых лежит обязанность по обеспечению безопасности в школе. Школярі розповідають, хлопець, який влаштував кривавий дебош, з гарної родини. Тато працює в поліції, але додають, хлопець мав нацистські вподобання. Припускається, могла бути і помста вчительці за двійку з російської в чверті. Батьки школярів розповідають, за день до різанини декому з дітей прийшли дивні повідомлення. Девочка сказала, послала им в Вайбере, или как они там общаются, я не знаю, что будет, не ходи в школу, мальчики эти сказали, предупредили, будет мясо. Це вже другий серйозний напад на школи Росії за тиждень. Інший стався у понеділок у Пермі. Там постраждало 15 дітей та вчителька. Російські слідчі намагаються знайти зв'язок із обома випадками. Серед версій – нова група в соцмережах, яка підбурює підлітків до злочину. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Стрілянина у школі Сімферополя. У першій гімназії семикласник з пневмата поцілив п'ятикласника. Куля потрапила дитині в ногу та застрягла під шкірою. Пораненого школяра забрала швидка. Медики кулю витягли. В так званому Міністерстві освіти окупованого півострову заявили, що інцидент стався під час перерви. Правоохоронці з'ясовують, звідки у підлітка взялася зброя. Врятувати Ханський палац в Бахчисараї. Українське Міністерство закордонних справ готує звернення до ЮНЕСКО. Вимагатимуть негайно втрутитись і завадити російським окупантам знищити історичну перлину півострова. Про це сьогодні йшлося під час засідання Національної комісії у справах ЮНЕСКО. Серед тих документів, які найближчим часом вони будуть обнародовані, це буде нота МЗС щодо ситуації. Вона готується, і останні такі узгодження йдуть між фахівцями, бо нота має бути не просто такою дзвінкою, вона має бути професіонально вивіреною. І зрозуміло, так буде звернення МЗС до пані генерального директора ЮНЕСКО. Ханський палац – унікальна архітектурна пам'ятка 16 століття. Єдиний у світі зразок кримсько-татарської палацової архітектури. Окупаційна влада Криму наприкінці минулого року під виглядом реконструкції розпочала масштабний ремонт палацу. На численних відео і фотодоказах видно, як так звані реконструктори демонтували історичні перекриття будівлі, яким вже понад 300 років. Замінюють старовинну черепицю на сучасну. До анексії Криму Ханський палац готували подати на отримання статусу пам'ятки ЮНЕСКО. Однак після нинішніх реставраційних робіт історичний кримсько-татарський заповідник назавжди може втратити шанс потрапити у списки світового надбання. Кількість жертв кору в Україні зросла до 8. Напередодні хвороба забрала життя дитини, яка не була вакцинована. Про це з трибуни Верховної Ради повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. За її даними, серед вакцинованого населення немає жодного смертельного випадку. Супрун зазначила, ліків від кору не існує, лише вакцинація створює імунітет від цієї хвороби, тому в Україні варто запровадити додаткову відповідальність за невакцинацію. За 2 тижні 2018 року вже захворіло 1285 дорослих та дітей. У 2018 році найбільше випадків зареєстровано в Івано-Франківській області – 275, Чернівецькій – 274, Закарпатській – 194, Одеській – 157, а у місті Києві за цей період зареєстровано 84 хворих. Одещина просить допомоги в подоланні наслідків негоди. Губернатор області звернувся до уряду, аби сусідні регіони направили свої аварійні бригади для відновлення електропостачання. Без світла на Одещині нині 502 населених пункти. Загалом по Україні їх 737. Складною також залишається ситуація на трасі Одеса-Київ. Там донедавна були повністю заблоковані ділянки дороги на Кіровоградщині та Черкащині.
У обіді їх частково розчистили від заметів і почали пропускати автомобілі невеликими групами. Наразі це всі новини. Наступний випуск «Заман» не пропустіть вже менш ніж за годину. Залишайтеся з нами.